ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Граньо. 2 лютого в народному календарі Юхима. Люди казали, якщо у півдні на Юхима сонце, то весна буде ранньою. Якщо ж завірюха, вся масляна буде заметільною. Якою ж буде погода 2 лютого, дізнаємось вже за мить. 2 лютого в Тернополі буде хмарна погода з проясненням, без опадів. На дорогах ожеледиться, низові хуртовини, снігові замети, пориви південно-східного вітру 15-20 метрів за секунду. Вночі температура, на жаль, 12-14 градусів морозу. Вдень буде тепліше, 6-8 градусів. Передаю вітання всім своїм рідним і знайомим. Всього найкращого. 2 лютого на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. На дорогах ожеледиться, низові хуртовини, снігові замети, пориви від південно-східного вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15 морозу, вдень 4-9 морозу. Ось такою буде погода 2 лютого. Я бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.